Подивіться, друзі, ось це, ось буквально це за моєю спиною, це був Георгіївський скит Святогорської Успенської лаври Московського патріархату. Ось на що він перетворився. А насправді красиве місце було, можете подивитися в інтернеті. Була гарна церква, багато паломників, тут цілий комплекс навколо. Жили, пропагували русський мір. Ось русський мір прийшов і прицільно роздовбав цю церкву. Це не перший сюди був приліт. Вони свідомо розвалили власну церкву.